Відкриття шелтеру довгостривалого проживання зараз вже буде у березні. І сьогодні до нашої студії ми запросили хлопця, який точно знає, що ж саме буде на відкритті і кого з людей вже вдалося поселити, можливо, так, чи збираєтесь, і які там будуть умови. Ми взагалі багато чого сьогодні зможемо поговорити з приводу комфортного проживання людей, які внутрішньо переміщеними зараз вважаються особами, але ми їх вважаємо гостями нашого міста і, звичайно, дуже раді, якщо вони затримаються. І якщо людям буде краще жити і буде комфортніше, то, звичайно, це буде для нас, для всіх великим плюсом. Отож, сьогодні в нашій студії Максим Свисенко, громадський діяч, керівник програми «Співдія Шелтер», член правління Студентської української ліги. Так? Ну що ж, пане Максиме, добрий день. Добрий день, Юлія. Дуже дякую за запрошення. Дуже приємно бути сьогодні у вас. З приводу шелтеру, то взагалі ми звикли, що шелтер, він такий нетривалий. Так? Це шелтери спеціально розроблені для того, щоб люди мали тимчасове помешкання, приїхали, поклали свої речі і, так би мовити, там, ну, залишились на декілька місяців, можливо, там до півроку, і поїхали. Поїхали шукати кращого місця, поїхали шукати роботу, винаймати житло і так далі. Тобто ось таким чином це відбувалося в нашому місті. Звичайно ж, є шелтери, в яких люди затримуються надовше, бо немає іншого варіанту. Але ж зараз ви пропонуєте шелтер з довготривалим таким проживанням людей. І я так розумію, що це будуть вже кращі умови, так? Чи ні? От розкажіть про це, будь ласка. Що саме ви готуєте і чи зможуть люди затриматись надовго? Юля, ви абсолютно все вірно кажете. Взагалі, шелтер, за загальною концепцією, це є місце тимчасового проживання внутрішньопереміщених осіб, які постраждали внаслідок війни. Дійсно, більшість шелтерів, як у нашій області, у Дніпропетровській, так і в інших, створювалися стихійно у кінці лютого, на початку березня і після, і були орієнтовані на розміщення людей, як скажемо так, транзитом. Тобто це до тижня, до двох або максимум до декількох місяців. Так, як я зазначив, вони переважно організовувалися стихійно, тобто умови проживання в них, ну, вони бажають бути кращими. Той центр, який зараз будуємо і незабаром відкриємо ми, він разюче відрізняється від всіх тих шелтерів, які створені вже не тільки в рамках Дніпропетровської області, а й України загалом. Тому ми не називаємо наш центр шелтером, тому що він не є шелтером в класичному розумінні. Це буде центр довгострокового проживання внутрішньопереміщених осіб і матиме вигляд вже, як кажуть, смарт-квартир. Тобто ми відходимо від того, що люди проживають у школах, у спортивних залах, в холах офісів і так далі. Сплять на підлозі, в спальних мішках, гарно, коли на піддоні, ідеально, це коли якась розкладачка. Ми вже від цієї історії відходимо. Ми розуміємо, що людям, особливо сім'ям з дітьми, це є наш конкретний профіль, необхідні відповідні гідні умови проживання для реальної ресоціалізації, для комфортної адаптації у місті Дніпро, а також для відновлення попереднього стилю життя, в ідеалі покращення того рівня життя, який навіть, можливо, був в них до переїзду у місто Дніпро. Саме тому ми будуємо, як я вже зазначив, смарт-квартири, де будуть проживати від 2 до 3 осіб абсолютно комфортно. Тобто це сучасний ремонт, це сучасне планування, це сучасне оздоблення меблями, сучасною технікою і так далі. Ну це, але це не квартири. Тобто сказати, що це будинок з квартирами, ми не можемо, так? Поки що називаєте ви його центром. Так, центр для довгострокового проживання внутрішньопереміщених осіб. Гуртожиток, також не можемо сказати. До речі, ми їх будуємо на базі, скажімо, вже таких застарілих гуртожитків, які не використовувалися раніше. До прикладу, перший центр, який ми відкриваємо вже за 2 тижні, 16 березня, він був облаштований на базі, скажімо так, закинутих поверхів гуртожитку Дніпропетровського університету «Дніпровська політехніка». Ми взяли поверхи, на яких ніхто не проживав більше 10 років. Ми все, що можна, демонтували і збудували, скажімо так, наново. Але ж питання з
організацією, і питання з договорами, можливо, це потрібно було робити з політехнікою також, з керівництвом, так? От як це питання вирішувалося? Чи в доступі майно, яким ви могли скористатися, і взагалі, чи є ще такі гуртожитки, наприклад, чи взагалі будівлі, якими можна зараз ось так скористатися, зробити ремонт і поселити людей? Дуже добра справа. Дуже вам дякую. І чи студентам не треба жити там зараз? Ось перш за все, ми б хотіли подякувати адміністрації Національного університету Дніпровська політехніка за їх відкритість, за їх активність та їх залученість у допомозі внутрішньо переміщеним особам. Вже зараз на базі багатьох гуртожитків Дніпровської політехніки проживають внутрішньо переміщені особи. Це як викладацький склад з Донецької та, наприклад, Луганської області та інших областей, так і студенти, і інші внутрішньо переміщені особи. Для студентів також місця вистачає. З цим у Дніпровської політехніки, як ми вже переконалися, проблем немає. Але також є і приміщення, які, на жаль, за браком фінансування не могли бути відновлені, відреставровані силами університету. Саме тому ми взяли саме такі приміщення, на які раніше ніхто не мав, а тим паче зараз під час широкомасштабної війни немає і в найближчій перспективі не мав би фінансової спроможності їх відновити. Ми саме такі приміщення беремо і відновлюємо за кошт іноземних донорів. Угу. Це окреме питання, яке, до речі, можна підняти. Можливо наголосити, що всі ті центри, які ми будуємо, які ми запланували побудувати, вони будуються виключно коштом іноземних наших донорів, наших партнерів. Це переважно є представниками соціально відповідального міжнародного великого бізнесу, а також міжнародних гуманітарних програм по типу програми розвитку ООН або Офісу Верховного комісара ООН з питань біженців. Тобто тут у нас нульовий розмір, скажімо так, бюджетного фінансування. Тобто це теж дуже важливо значити, що ми намагаємося брати не ті ресурси, які сьогодні є в Україні, а залучати ресурси ззовні. Тобто це додаткове фінансування від інших країн, від нерезидентів України в Україну. Але ви керуєте цим процесом, чи хто саме? От яка організація займається взагалі усім, щоб можна було зрозуміти, хто буде, як фінансування буде надходити, чи усі кошти будуть витрачені і так далі. Тобто, хто взагалі регулює цей процес? І ось якщо ви кажете, що на майбутнє ви так собі вже вирішили декілька таких будівель відновити, там гуртожитків, наприклад, так, то взагалі треба розуміти, скільки людей зможуть там жити, як саме так, який час це можна буде зробити. Тобто всі такі організаційні питання дуже важливі для людей. Це ж, мабуть, хтось повинен займатися врегулюванням. Так, абсолютно вірно. Говорячи про такі операційні питання, то я можу сказати, що все фінансування, всі відповідні гранти, вони заходять в Україну через благодійну організацію «Українська студентська ліга». Українська студентська ліга – це стане на сьогодні найбільша студентська організація в Україні, яка об'єднує більше, ніж 60 закладів вищої освіти України, скажімо так, найтоповіших, зокрема, і Дніпровську політехніку. Саме тому у нас і є така комфортна, тісна співпраця. Говорячи про майбутні плани, то дійсно у нас зараз відкриття 16 березня першого центру. З 1 квітня ми зразу запускаємо будівництво другого центру. Плануємо його у червні також дати в експлуатацію. Переходимо до третього центру, який ми запланували побудувати. Загалом, за допомогою наших партнерів, генеральним партнером всього цього процесу є міжнародна IT-компанія Fiverr. За це їм велика шана, за це їм низький уклін. Це ізраїльська компанія з головним офісом у місті Тель-Авів, яка глибоко занепокоєна війною в Україні, яка докладає усіх зусиль, аби відновити інфраструктуру України та забезпечити житлом цивільних осіб, постраждалих від наслідок війни. І у нас в наших планах взаємодії побудова 150 спальних місць в такому форматі, тобто комфортному. От зараз, 16 березня, ми відкриваємо першу секцію, як ми називаємо її. Це буде 56 спальних місць. 56 людей зможе там жити, так? Чи 56 родин?
56 людей. Людей. Да. Угу. 17 родин, 56 спальних місць. Угу. І ось ви казали, що на місці гуртожитка, але ж ми розуміємо, що комунікації були старими, і взагалі все, що було в гуртожитку, і тим більше, якщо 10 років не експлуатувалося, то все треба було змінити. Абсолютно і електрику, вірно. І, абсолютно і вірно. Ми зараз можемо говорити про те, що це є фактично капітальним будівництвом, тому що абсолютно замінені всі лінії сантехнічні, абсолютно замінені вся проводка, тобто замінено абсолютно все. Все було демонтовано від вікон там, до полів, всіх дверей, всіх внутрішніх, зовнішніх стіни комунікацій. Стіни і стеля залишилися. Навіть не всі стіни, я можу сказати. Ага. Навіть десь половина стін, всі стіни, окрім несущих, були демонтовані і було заново зроблено планування, знову-таки, за принципом того, що ми не хотіли втрачати жодного квадратного метру. Кожен квадратний метр має чітке призначення, і все у нас сплановано для максимально комфортного проживання. Більш того, треба зазначити, що навіть зовнішній фасад будівлі також був повністю відреставрований. Ми повністю демонтували всі старі міжпанельні шви, уклали нові, будівлю утеплили. І таким чином, це дійсно капітальне будівництво. Отримали нове житло для людей. Так, фактично, можна так сказати. Окрім цього, важливо зазначити, що центр, який ми запускаємо з 16 березня, його головною відмінністю від інших, зокрема, центрів, є інтеграція на нього всього широкого спектру послуг програми «Співдія». Це, зокрема, «Співдія» – юридична підтримка, «Співдія» – психологічна підтримка, «Співдія» – допомога у працевлаштуванні, «Співдія» – підтримка малого підприємництва, а також «Співдія» – заради дітей. Тобто це робота з дітьми. Таким чином, всі люди, які будуть проживати на нашому центрі, безоплатно будуть отримувати допомогу юридичну, психологічну, будуть працювати абсолютно безоплатно з кар'єрними консультантами, тому що ми допускаємо, що деякі представники родин, які до нас заїдуть, можливо, не будуть мати ще роботи. Абсолютно так, вірно. Окрім цього, як я сказав, головний наш профіль – це підтримка саме ось дітей, родин з дітьми. Саме тому окремим великим пластом роботи, яка буде пророблена з дітьми, які будуть проживати на нашому центрі, це якраз їх освітньо-формаційний розвиток, а також проведення інших навіть розважальних заходів. Чи зможуть вони отримувати таку ж освіту, яку отримують діти, що приходять навчатися у центрі Логос? Чи 100%. Ви тільки що згадали центр прикладної освіти Логос, який є дійсно взагалі, мені здається, в авангарді прикладної освіти для дітей та підлітків, є передовим центром нашого регіону і є, зокрема, нашим одним з партнерів, з якими ми вже працюємо більше року, від самого початку широкомасштабного вторгнення. Вже більше 2000 внутрішньопереміщених дітей з шелтерів всього міста і навіть регіону пройшли заняття в центрі прикладної освіти Логос. Зокрема, не винятком будуть і ті діти, які будуть проживати на нашому центрі. Тобто центр прикладної освіти Логос також активно залучений до цього проєкту і готовий, і навіть тому, що вони вже надають, готовий надавати також послуги безоплатно і високої якості, я би навіть сказав, безпрецедентної якості освітні послуги для дітей, які будуть проживати на нашому центрі. Чи зможуть вони вчити іноземні мови, наприклад? Адже є такі послуги, і вони не дешеві. Звичайно, це такі дуже важливі і дійсно, скажімо так, можливо, і були б недоступні через їх фінансову складову послуги вивчення англійської мови, англійської, я маю на увазі, як розмовної мови, так і англійської орфографії, граматики. Це також проведення арт-терапії, інші воркшопи, інші тренінги, які надаються Центру прикладної освіти Логос для внутрішньопереміщених дітей та підлітків вже більше року безоплатно. Це дуже добре, що є таке у нашому місті, що взагалі люди не просто можуть приїхати і ходити потім по інстанціях, шукати, куди їм записатися і що робити, а вони мають
вже реальний такий досвід, так, і можуть все це робити. З приводу проживання, все ж хотіла запитати вас, чи потрібно буде платити потім за комунальні послуги, наприклад, тим людям, які будуть там проживати? Адже ми ж розуміємо, що перше – це відновити таке житло, це дуже дорого. Інше – це забезпечити людей і меблями, і усім необхідним, і комфортним проживанням також, і щоб все там працювало, і дати їм можливість працювати, знаходити роботу і так далі. Це теж витрати. А і далі, коли люди будуть там жити довго, то ну я не знаю, чи погодитесь, наприклад, ви як організатори з тим, що люди будуть жити там безоплатно і не будуть платити, наприклад, за комунальні послуги. От як з цим? Дуже дякую за запитання. Перш за все, я хочу ще раз наголосити, що цей проєкт, він є абсолютно неприбутковим. Це є благодійний проєкт, це така гуманітарна місія, яка не несе мети заробітку грошей. Водночас, варто зазначити, що одним з принципів, яким ми керуємося під час якраз реалізації цього проєкту, це те, що люди, ті родини, які будуть проживати на нашому центрі, вони мають ресоціалізуватися та взяти на себе відповідальність за свої родини. Однією зі складових такої відповідальності – це є сплата комунальних платежів. Тобто люди, які будуть проживати на нашому центрі, вони не сплачують якихось, скажімо так, скритих внесків або ще якихось платежів, але вони мають сплачувати ті комунальні рахунки, які будуть надходити їм відповідно до показників лічильників, які будуть встановлені на нашому поверху. Так, тобто у нас є центр, на ньому є лічильники. Щомісяця ми бачимо показники лічильників, ми рахуємо, скільки у нас було використано, і ділимо відповідно на кількість мешканців нашого центру. Тобто люди проживають і сплачують комунальні платежі. Це є такою вже усталеною позицією навіть на багатьох шелтерах, не тільки Дніпра, а й взагалі України. І на нашу думку, після консультації із психологами, із соціальними працівниками, це є дуже важливою складовою компонентою такого центру, аби люди а. Ресоціалізувалися, б. Цінували те, що вони мають. І мали відповідальність. Це питання про відповідальність. Да. І В – це підтримка центру. Тобто, насправді, треба розуміти, що центр, він зараз є збудованим, і питання його довготривалості, я маю на увазі функціонування, залежить від спроможності оплачувати ці комунальні послуги. Тому ремонтувати. Що, да, теж якийсь може поточний, бути все, що поточний ремонт. 100%. Абсолютно вірно ви говорите. Тому дійсно, ми відкрито говоримо, що люди, які будуть проживати, вони будуть сплачувати комунальні послуги. Як потрапити в оті 56, ну, в таку цифру поки що, це на сьогодні, так, а в майбутньому ще будуть відкриватися такі центри, то як ви обираєте тих людей, яким точно необхідна допомога і яким треба надати це житло, і чи є черга вже на сьогодні? Відповім з кінця. Черга вже є, насправді. Як до нас потрапити? Дуже просто. Можна написати в Директ або офіційні сторінки в Фейсбук, або в Інстаграм, або Українській студентській лізі, або Центру підкладної освіти «Логос», або «Співдії». Це три головні стейкхолдери в Україні, які взаємодіють якраз разом над цим центром. Можна написати в Директ або написати інше повідомлення, залишити заявку на сайті щодо поселення в місті Дніпро такий центр. Вона буде оброблена, і відповідно до тих контактних даних, які будуть залишені, з ними зв'яжеться якраз, заявником зв'яжуться наші менеджери. Щодо того, який ми маємо профіль і кого будемо селити. Як я зазначив, головний профіль нашого центру і майбутніх центрів буде якраз сім'ї з дітьми. Тобто це може бути мати, батько, дитина, мати, бабуся, дитина, мати, дві дитини або батько, дві дитини. Тобто обов'язково, щоб це була родина внутрішньопереміщених осіб, неважливо за яким гендером, але важливо, щоб були діти. А важливо з якого регіону? Ні, взагалі не важливо. Взагалі це не є важливим. Важливим є тільки дві речі. Це статус ВПО та наявність дітей-підлітків до 18 років.
Так, ну все зрозуміло нібито. Ви знаєте, Максиме, дуже добре, що є така програма, що зараз люди мають можливість комфортно проживати. І не так тимчасово, як на перший погляд здавалося, тому що ми бачимо, що якщо раніше люди їхали на 2 тижні, думали повернуться до себе додому, то ми зараз чітко розуміємо, що вже не повернуться. Так? Ну, я не знаю, можливо, і повернуться за деякий час, так? Але ось, звичайно, прикро про це говорити, але треба дивитись реаліям в очі і чітко розуміти, що сьогодні саме такою складається ситуація в Україні, адже все одно потрібно буде відновлювати те житло, яке розбите, розтрощене, і все одно якийсь час потрібно буде для того, щоб десь жити. І тут зараз в Дніпрі є така можливість, є можливість для комфортного проживання. Звичайно, мало для великого міста, так, але дуже добре, що є такі початки, і що вже зараз це, можна сказати, перший такий центр, який відкривається. Я вам дуже дякую за те, що ви опікуєтеся цим питанням, що ви вже багато чого зробили на своєму шляху. І сподіваємося, що таких центрів буде відкрито в нашому місті набагато більше. Дуже дякую, Юлія, за запрошення. Дуже дякую вам за те, що ви підсвітлюєте такі соціально значущі проекти. Так, а ми зустрінемося з вами вже за декілька хвилин.